Про прикарпатця Романа Вірастюка світ вперше дізнався у 90-х роках минулого століття через його участь у різноманітних змаганнях європейського та світового рівнів зі штовхання ядра. У 1994 році отримав бронзову медаль на чемпіонаті Європи. Згодом зайнявся чиновницькою діяльністю. Роман керував головним управлінням у справах молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації, а з 2016-го керував департаментом олімпійських видів спорту в Міністерстві молоді та спорту. Одночасно Роман Вірастюк був творчою особистістю. Писав вірші, мав багато планів, хотів реалізувати ще багато задумів. Проте не судилося. Після чергової операції на серце Роман відійшов у вічність 27 липня. Близькі та усі, хто його знав, запам'ятали Романа саме як активну, творчу та цілеспрямовану людину. Роман був сильний організатор, він хотів жити. Він писав, він співав. Взагалі це була людина сучасна. І жаль, що він пішов з цього світу. Україна втратила дуже хорошу і поважну людину в його особі. Хорошого спортсмена, хорошого батька, хорошу людину. Знаєте, він був не тільки великим спортсменом, він був ще й поетом, він був чудовим ведучим, прекрасним батьком, наскільки от я його знав. Ми пересікалися завжди і на Ніку я приїжджав, і на всі спортивні заходи в Києві. Це завжди було з якимось таким неперевершеним гумором, це завжди було з якимось креативом, завжди з позитивом. Це була людина з величезним серцем. Шкода, що це серце не витримало і так обірвало життя такої гарної і потужної людини. Романа просто не можна згадувати. Да? Я ще не привик, що його можна згадувати, бо тому що він тут. І, на жаль, він тут залишиться вже, мабуть, на все життя. Не переді мною, як ви, а от тільки тут.